У Вишгородському історико-культурному заповіднику провели фестиваль керамічного мистецтва «Поезія кераміки». До музею гончарства завітали діти з Дарницького району міста Києва. Вони перемогли у київському конкурсі з кераміки, а тепер демонструють свої вироби у Вишгородському заповіднику. У рамках фестивалю відбувся і яскравий концерт. Приймала талановиту молодь Києва директор Вишгородського заповідника Влада Литовченко. Мені дуже приємно, що діти приїхали підготовленими, що ви склали такий фестиваль, що ви склали такі концертні номери чудові, які відповідають дійсності, які підтримують культуру України. Фестиваль «Поезія кераміки» проводять раз на два роки. В ньому брали участь діти усіх шкіл міста Києва разом зі своїми викладачами. Кращі роботи були представлені на виставці в одній з київських шкіл. У Вишгородському музеї гончарства виставка буде працювати до завершення літніх канікул. Викладачі могли б своїми дітьми, бажаючими, з батьками запрошувати, приїжджати, дивитись виставку, дивитись музей. Ну і, мабуть, виникали, надихатись на майбутні конкурси, майбутні виставки. У конкурсі з кераміки брали участь діти різного віку. Всі вони вже мають певні досягнення у цій сфері. У Вишгородському музеї демонструють свої роботи вперше. Я була, робила лева українського в стілі. І ще я робила багато собак, котиків і фігурки такі маленькі ще. А я зліпив озеро, в якому риба випригує на закаті. Мені подобається гончарство. Я люблю ліпити гарні роботи. Особливо я люблю тварин, а ще більше драконів. І на тому конкурсі я зліпила дракона, якого назвала Флора. Він був такий, наче бог природи. Це дивозвір, який напоминає козліка, у нього хвіст, як у рибки. На цьому співпраця між Вишгородським заповідником та Дарницьким районом міста Києва не завершується. Проводити спільні культурні заходи планують і надалі. Ми будемо спільно з Дарницьким управлінням культури і Вишгородським історико-культурним заповідником планувати дитячу виставку робіт до Дня Незалежності України. Діти Вишгорода дітям Дарницького району міста Києва. Скажімо так, що це будуть свого роду такі міжкультурні мости, одним з найбільших районів міста Києва і Вишгородом. Після мистецького фестивалю усі діти вирушили на художній пленер, де зробили замальовки вишгородських краєвидів та історико-культурних ландшафтів. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».